Ось так з повними пакетами продуктів волонтери громадської організації «А що зробив ти?» навідуються до херсонців похилого віку та з інвалідністю. Цього разу роздача продуктових наборів проводиться у рамках благодійної акції «Різдво з тарілкою». Общественна організація «СА Львова» порекомендувала нас бізнесу, і ми з помощью їх можемо провести цю акцію, яка називається «Рождество з тарілкою». Що значить? У нас є 100 продуктових наборів, нам видали, і ми людям, которые лежачие, которые там сутулость плохо видят, либо сами не передвигаются, это, как правило, инвалиды определенной группы, мы им развозим продуктовые наборы. Очень много волонтеров, которые отзываются, которые сегодня берут по 10, по 15 наборов и развозят по районам. У кожній торбинці зібрано не лише базові продукти, а й смаколики, що стануть у нагоді для новорічного столу. Волонтерка громадської організації «Що зробив ти?» Лілія Самчук ознайомлює нас із наповненням. В один продуктовий набор у нас входит 15 наименований, плюс мы спрашиваем, нужна ли сладкая водичка, потому что они все принимают. Из этих 15 наименований это у нас бакалея вермишель спагетти, потом крупы это гречка, рис, также мука, также сахар. Также у нас есть еще сладости, это у нас шоколадки, из консервы шпроты, сардины, обязательно оливье, также есть колбаса и еще по мелочи, там всякие сладкие штучки. Серед херсонців, які отримають такі подарунки, і Ігор Ковальчук. Громадська організація «Що зробив ти?» рішила поздравити вас з новорічними святами та видати продуктовий набор. Візьміть продуктовий набор. Тяжовий. Спасибо вам большое. Да. Пан Ігор має порушення зору, тож такий подарунок напередодні новорічних свят для його родини доречний. Звісно, треба допомагати таким людям. Все-таки інваліди, у мене ще двоє дітей. Звісно, допомога потрібна, не помішають ніколи. Спасибо большое. А ось херсонець Олександр отримує допомогу за дружину. З нами ділиться. Приємно, що волонтери турбуються про них. Пенсії маленькі. Я конфети і все воно дорогое, продукти дорогі. Поэтому вот так і нам помогать. Благодарна, большое спасибо. Лілія Самчук наголошує, намагаються охопити всі райони міста, аби якомога скоріше доставити продуктові набори та порадувати людей. Удалось розвести і видати продуктові набори для району Жилпосілок і також для Степановки. І немножко теоретично. Лично під моїм руководством це був Жилпосілок. Ми розвестили це товариство УТОС. Це люди, які плохо або взагалі не бачать. Звісно ж, було дуже всім приємно і дуже багато відзивались, як із матеріалами, с реальной стороны, да, что вот будет, что кушать. Также, с другой стороны, это внимание, потому что люди часто не выходят, и им вот рассказать, пообщаться тоже очень-очень приятно. Поліна Дайнега, Ірина Мезенцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон плюс».